Продовжую робити сільнокований армет. Іде трошечки з проблемами. Так, це зараз у мене вже третій прогон. Тобто я зараз починаю четвертий прогончик. Я вже зробив собі гофрочки і буду їх зараз стягувати, розрівнювати. Після другого прогону я зробив відпалювання у пічці, щоб прибрати напруження. Але чомусь є проблема. Ось це маленька тріщинка, яка є тільки ззовні. Зсередини її немає. Чому вона там з'явилась, не знаю. Враховуючи те, ось вона, що це, в принципі, біля краю і збоку. І тут, може, я навіть буду потім відрізати цю частину, тобто у мене тут трохи запасу, то я все-таки продовжу його робити. Да, стрімновато, звісно, бо зараз чим далі, тим дорожче буде втрата, якщо воно запориться. Ну, вже відступати теж не хочеться, бо вже дуже багато зроблено. Так, це я пробігся в четвертий раз. Ось так воно зараз виглядає. Так, тріщина оця поки що нікуди не розповзається. Тобто я сподіваюся, що я з нею зможу все закрутити і потім відрізати її. Досить важка праця, доволі об'ємна і велика заготовочка, а утримувати її треба одною рукою, коли працюєш один. І дуже великий ричаг. Тому неприємна робота. В такому вигляді, як воно робиться ось зараз мною, я вважаю, що воно в середньовіччі не робилося. По-перше, тому що в мене є пропановий різак, якого не було, а він дозволяє просто взяти і нагріти ту зону, яка треба. Я колись спробував в горні робити, у вугільному горні, цільнокований шолом. Я пам'ятаю, що це було ще важкіше. Ліва рука взагалі відвалювалася, тому що утримувати треба було звичайними кліщами. Ось такими. Ось такі кліщі ковальські. А це набагато важкіше, ніж тримати самозажимною ось такою штукою. А в горн з цією штукою не сунеш, бо він дуже нагріється і не можна буде за нього взятись. А встигати його защеплювати кожен раз теж важко. І, взагалі, тобто руки відвалюються. Можливо, якщо якісь пристосування там, на горні зробити, щоб воно п'ятно нагріву давало. Тобто в горні зазвичай, коли таку об'ємну деталь я грів, то п'ятно було ось таке велике і не прогріте. Тобто ефективність роботи була раза в 3 нижча, ніж з пропановим різаком. Звичайно, той горн не був пристосований саме до моїх потреб. Це просто, звичайно, був вугільний горн. Можливо, щось можна було б зробити, але ресурсів і часу на експерименти тоді взагалі не було. Можливо, якщо це робити в тандемі, тобто коли помічник там гріє і тримає 2 руками, наприклад, тобто нагрів, підніс, поклав на приспособу, а майстер просто забиває вже необхідну форму, можливо, так можна було би робити. Але, дивіться, зараз у мене тут вже 4 проходи, десь по 1,5 години, це вже 6 годин роботи. Маленький шолом такий. Наприклад, годин 12 або навіть 16, тобто 2 дні робочих по 8 годин. За них ми робимо купол навіть не бацинетний, не ось такого типу, а обрізаний купол арметний, який в цьому місці немає. То бачите, воно ось так закінчується, арметний купол, і там далі хвостик є. 2 дні на такий купол. Можливо, це не так довго. Але що тоді робити з бацинетними куполами? Цей купол набагато вищий. Через що викрійка на бацинет буде ще більшою за ось викрійку на армет. Тобто тут ще не вистачає ось стільки.
чим більше ми додаємо цього краю, тим більше в геометричній прогресії, а може навіть не в геометричній, а ще хуже. Не так, що, наприклад, у нас від центра сюди 24 см, ми додали, наприклад, ще 10, тоді ми збільшили роботу, наприклад, на плюс 30%. Ні, там буде не плюс 30%, там, скоріше всього, буде плюс 200% роботи. Тому що, коли воно здорове, шлях, який повинен пройти край, він набагато довший, він такий великий. І коли це таке здорове такий об'єм, його завертати ось так руками, це просто трындець. Тому я вважаю, що, мабуть, був якийсь метод, яким робили заготовки об'ємні, тобто не готовий шолом, а такі грубі, просто об'ємні, такі як чашки або як от відра, щоб з них потім вже дороблю. Майстри вже просто отаким от методом, райзингом, як я зараз роблю, але просто робили фінальну форму і фінальний розмір. В це я вірю, тому що так, на бацинет у майстра буде виходити приблизно 4 дні на просто заготовку. Ну, тобто на заготовку як ось це. 4 або 5 днів важкої роботи. І це я зараз працюю з нормальною сталлю, а не з тою, яка була тоді і яка мала певні вади, з якою треба було розбиратись. Вот. Я думаю, що повинно було трошки простіше це робитись. І насправді мене на цю думку надихнуло одне відео старе. Зараз. Я якось хочу зібратися і красиво його зробити, на нього огляд. Стареньке відео. Тут у нас на італійському щось розказують. Чорно-біле, це стареньке таке. Суть у чому? Значить, чуваки прямо на наших очах роблять якісь штуки не з прокатної сталі. Тобто, о, дивіться, яка крута штука. Ви бачите, що на водяному колесі вони приловчились і зробили ножиці. Ви зрозуміли? Тобто я, коли все відео подивитись, там такої, електрики немає. Все просто і примітивно. І такими методами я вірю, що можна робити пачками. Такими нормальними об'ємами, типу там десятками ці шоломи. В цьому тоді буде сенс. Ну, взагалі я хотів показати наступне. Так, це вони такі блинчики роблять. Щось там. Ось як вони. Дивіться, вони в пачку склали все. Пачку всю прогрівають. Розумієте? Я б сам би не додумався до такого. Потім вони цю пачку, дивіться, що вони роблять. Вони всю пачку одразу пробивають, ви розумієте? Вообще, всю пачку прожовують зразу 10, по суті, одним махом, розумієте, вони одним махом роблять 10 шоломів. Вот. І порозказуйте потім, що чогось там можливо чи неможливо було зробити. Але це ще не все. Вони ще роблять наступне. Дивіться. Вони, значить, вони складають, наприклад, 10 штук, а одну штуку завертають поверх цих 10. Роблять такий сендвіч. Там всередині 10 чи 8 таких от листів. А потім вони його гріють все разом і пробивають все разом. Ви розумієте, тут це настільки крута ідея, пояснюю чому. Коли у вас товстий шар металу, він дуже довго тримає нагрів. Коли я працюю з тонким листом, у мене є проблема. Мій нагрів дуже швидко втрачається. Тобто я підігрів, я повинен одразу з ним попрацювати. Тому варіант з горном і не працює, тому що поки я в горн засуну, поки я з горна витягну, поки я дойду до приспособи, воно вже втратить половину нагріву. Це з різаком мені просто. Я на приспособу надів, одразу нагрів, одразу пробив. З горном не так. Але коли у нас пачка 10 штук, воно, буде тримати нагрів, не знаю, хвилини 2.
І коли ви пробиваєте молотом це все разом і витягуєте форму, це просто взрив мозга, реально. Тобто, ось таким способом можна робити сотнями і вдягати армії в ці шоломи. Ось так. І якось я хочу взагалі цей відосик зробити окремо мої коментарі. Тобто, що я бачу, що я як бронник, який працює сьогодні з сучасними інструментами, що мені западає в око в цьому відео. Дуже круто, мені дуже подобається це відео. Це ж у мене був в гостях Влад з каналу Байки Дуелянта, і там я толкнув ідею про те, що якщо ми порівнюємо сучасне виготовлення обладунків і середньовічне, то ще не факт, що тоді було важкіше, а сьогодні набагато легше. Є певні операції окремі, в яких це трошки легше. Ну, наприклад, болгарочка, вона дозволяє відрізати, шліфувати, і це досить зручно. Але деякі пристосування, яких я не маю, наприклад, і досвід, якого я не маю, були краще розвинені в середньовіччі, і тому вони могли робити масово. І навіть якщо зараз задати собі питанням, чи є у мене, наприклад, такі об'єми наприклад, на півсотні шоломів? У мене нема таких об'ємів. А в середньовічного цеху або мануфактури, я думаю, були такі об'єми, було зрозуміло, що треба 500 шоломів, або треба 200 шоломів, ну, десь так. І треба було це зробити в якийсь термін, там, не за 5 років і не за 2 роки, а побільше і швидше. І якщо ми розглядаємо варіант, от, як роблю я райзингом, дуже важко із геморроями, із ризиками, да? То я, наприклад, приходжу до висновку, що так не робилось, був якийсь інший метод, і от я думаю, що якщо так робити пачками, пробивати одразу, протягувати по 10 штук, бо в кінці у них ось такі. Отакі ведра вони роблять. От. Да, це теж на водяному колесі. Рихтувалка, розумієте? Рихтувалка на водяному колесі. Так, що у нас там? І відрізають, і крутиться воно у них тут. Вони роблять пачками це. І це, насправді, це ковши для будівельників, для цементного розчину. Тобто, розумієте, це якась така річ, яка повсякденна. Ну, просто відро. Відро для роботи. І вони його роблять таким методом. От. Без використання електрики взагалі. Дуже круто. І видно, що у них там цього нароблено вже дуже багато. Бо там, бачите, там на передньому фоні пачки. І отам ззаду ось стоять просто от такі десятки цих відер. Так що так. Да, і друге, що я хотів обговорити стосовно відео Влада, я там ще штовхав ідею, ну я постійно, мабуть, і багатьом вже штовхаю цю ідею з приводу фентезі стилізації для латного бою. Так, і там я бачив коментарі, що люди деякі не згодні. Не згодні з моїм твердженням. Зараз ми підемо в ті коментарі, знайдемо того автора і будемо апелювати до його тезису. Так. Бачите, я всі коментарі читаю. Не дай Боже, хтось напише, що я не прав. Я шучу, звісно. Ага, ось, пише автор профілю MyAccount. Стосовно популяризації і комерціалізації латного бою через додавання фентезі-елементів не згоден. Тобто автор коментаря не згоден. По-перше, це вже буде зовсім не історичний і не середньовічний бій, а щось зовсім інше. А по-друге, чи варто взагалі перетворювати хобі на комерційний спорт, до якого доступ звичайним смертним закритий? Так, давайте з першим пунктом розберемося. По-перше, він пише, що
це вже буде зовсім не історичний і не середньовічний бій. Дивіться, сьогоднішній латний бій, який ми можемо побачити в бугуртах, він вже не являється ні історичним, ні середньовічним. Чому? Наприклад, я вже про це казав колись, малюнок бою зовсім відрізняється від бойового зіткнення, тобто там, де люди убивали один одного, а також зовсім відрізняється від того, що було на турнірах. Тим більше, що більшість турнірів проводилися верхи на конях. Масових драк пішими не було. В цих масових драках ніколи не зустрічалися обладунки, стилізовані на якихось там монголів, а також, наприклад, стилізовані під готику, а також, наприклад, стилізовані під рицарів Англії 14 століття. Тобто розкид цієї стилізації дуже великий. І зустрічаються там, в принципі, неможливі речі. Тим більше, що, в принципі, обладунок, який дозволяє приймати участь у такому спорті, він скоріше кінний, чим піший. Тобто на всіх етапах розглядання цього дійства історичного і середньовічного там мало. Єдиний аргумент в пользу, що там є історичного або середньовічного, це типу нальот атмосфери. Тобто атмосфера там типу така історична для людини, яка в цьому не сильно розбирається. Тобто якщо на якомусь бугуртному фестивалі або бугуртному турнірі знаходяться, або туди приїжджають якісь реконструктори, то їм там дуже нудно, і вони бачать, наскільки це не відповідає історичним реаліям або середньовічним реаліям. Вони просто бачать, що тут все неправильно. Якщо ми з цього боку розглядаємо, і вони повністю праві. І другий тезис автора. Чи варто взагалі перетворювати хобі на комерційний спорт, до якого доступ звичайним смертним закритий? Так, по-перше, поки що не йдеться взагалі про радикальне перетворювання на комерційний спорт. Це перше. По-друге, як по мені, розвитку і реконструкції, і розвитку самого, наприклад, латного бою на сьогоднішній день дуже мало. Тобто це не ті темпи, як було, наприклад, коли я починав цим займатися, коли клуби з'являлись, коли дуже багато людей в це вливалось нових. Тобто на сьогоднішній день, мені здається, є деякий застой. Застой в реконструкції, як мінімум в Україні, точно є, тому що люди звідти уходять в інші направлення. І дуже мало фанатів саме історичної реконструкції, а застой в латному бої через те, що, по суті, всі, хто хотів, вже заманили в клуби, щоб займатися. По-друге, ми маємо проблему з HMB. Бо, наскільки я розумію, верхівка HMB – це росіяни. На сьогоднішній день мати з ними справу зашкварно для усіх. І для європейців, і для американців, тим більш для українців. Тобто ми не маємо якоїсь досить розвиненої альтернативи, щоб займатися латним боєм. Так, в Америці є ACL, тобто Armored Combat League. Це в США. Є ще IMCF. Я мало що про них знаю, але, наскільки я знаю, вони реально менші. Великих чемпіонатів міжнародних вони проводили чемпіонати менші, ніж, наприклад, Битва націй. І я просто про них мало знаю, можливо, треба більше знати. Але це, по суті, завжди сприймалось як щось по типу HMB, тільки IMCF. Можливо, я не правий. Якщо не правий, напишіть мені, що це таке саме IMCF. Але у них теж направлення по типу
робимо середньовічну стилізацію. У них навіть не так. У них в правилах написано, що обладунок повинен відповідати середньовічним і повинен бути правильно зроблений, але по суті там набагато менше було як мінімум, набагато менше требувань по історичності, і взагалі там так сильно не парились. Але, як мінімум, там не було затвердженого того, що, наприклад, ми точно пускаємо ельфів, дворфів, урукхаїв і ще всяку таку нечисть до себе. Тобто у них все-таки написано, що вони типу середньовічний бій. Чи варто перетворювати це хобі на комерційний спорт? Я вважаю, що треба як мінімум зробити можливим, зробити таку екосистему, в якій буде цікаво розвиватися всім. По-перше, бійцям, щоб їм було цікаво розвиватися в цій екосистемі. Щоб вони могли розраховувати наприклад, на те, що фестивалі їм оплачують хоча б дорогу. Ну, не фестивалі, а чемпіонат хоча б оплачує дорогу. Ви розумієте, що у нас є багато мотивованих бійців, які готові там тренуватися, але щоб їм поїхати на фест, він повинен ще заробити на цю поїздку. Це ненормально. Тобто це, по суті, путь до деградації. Було би дуже добре, щоб в цій екосистемі бійці могли знаходити якісь ресурси, фінанси для обладунку. Розумієте? Бо зараз, щоб просто приймати участь, ти повинен тренуватися, зароби собі грошей на обладунок, а потім ще зароби собі грошей на поїздку. Якщо тебе поламають, то зароби собі грошей на те, щоб полікуватися. Це все не сприяє розвитку. Тобто, мені здається, що на сьогоднішній день цей вид спорту, він уперся в деяку стелю, в потолок. Тому що сюди не приходять нові якісь свіжа кров. Мало хто просто так цікавиться французькими рицарями або англійськими рицарями, і всім по барабану насправді. Варіант з фентезі-форматом, я вважаю, приверне більше уваги, а також додасть більших можливостей для пошуку спонсорів. Тобто це не про перетворювання одразу всього цього на комерційний спорт. Тим більше, дивіться, ми маємо бокс, і є професійний бокс, а є любительський бокс. Люди можуть займатися і тим, і знаходити для себе щось цікаве в цьому варіанті. Звичайним смертним доступ, звичайно, буде закритий там, де йдуть професійні бої. Ну, якщо вам не хочеться йти в професійний бій, я вважаю, що повинні бути турніри для новачків, для середнячків і для топів. Щоб на топовому рівні спортсмени могли знаходити ще додаткові кошти, хоча б не прям щоб заробити, а щоб хоча б компенсувати. Розумієте? Хоча б з цього почати. Тобто, я вважаю, що ці два тезиса, що вони не працюють. От. Далі тут є відповідь від Байки Дуелянта. В принципі, він так і каже, що те, що ми бачимо на фестивалях, там, де є бугурти, теж бій не історичний і не середньовічний. От. І те, що бійці носять на собі, теж віддалено нагадує історію. Правильно, це просто історична стилізація. От. Далі відповідає ще раз цей автор. Він пише, що воно хоча б естетично знаходиться у певних межах. Тобто у нас на сьогоднішній день естетично знаходиться у межах типу такої середньовічної стилізації, приблизно те, що було в 14, 15 або навіть 16 віках. Тобто він далі пише, що вже проходили етап, коли вікінг міг битися з легіонером, а поряд латник з якимось космічним піхотинцем. І він пише, що видовище було таке собі. А чому? Розумієте, якщо буде класно зроблений вікінг, класно зроблений легіонер, класно зроблений латник і якийсь, навіть припустимо, реально космічний піхотинець, якийсь там мандалорець, да, наприклад. Щоб ці комплекти були естетично зроблені, безпечними для бійців, щоб ці комплекти дозволяли
бійцям реалізувати свою професійні навички, показати клас. А чого це видовище буде поганим? Звідки ви взяли, що це видовище буде поганим, якщо ці 4 чувака будуть бити один одного важкою зброєю, показувати суперклас? Мені здається, що для глядачів буде по барабану. Хоч ельфи з космопіхотинцями хай б'ються, хоч рицарі проти якихось дроїдів. Їм по барабану, їм подобається геймплей, їм подобається, коли люди б'ються, коли вони проявляють себе на найвищому, на професійному рівні, коли це потужно, міцно і це заворожує, і саме це бере. Не тому, що вони виглядають як історичні рицарі. Всім по барабану. Це бере тільки тим, що люди класно б'ються. Все. Можливо, трошечки для когось дуже важливий моментом являється те, що є нальот історичності, середньовічності. Але це всього лиш нальот. Я впевнений, що під цю стилізацію, фентезі-стилізацію, можна зробити дуже класну атмосферу. Я впевнений, що поціновувачів такого направлення буде більше і буде більше приходити на такі фестивалі з паралельних субкультур, там косплеєри, любителі комп'ютерних ігор, любителі чогось іще. Розумієте, там багато, там більше аудиторії. Саме тому я не розумію, чого це не розвивати. Я, наприклад, дуже хотів би, щоб це розвивалося в цьому направленні, готовий якось цьому сприяти, готовий якось в цьому навіть прийняти участь в якомусь вигляді. Це не тільки мені просто подобається, я просто вбачаю в цьому набагато більше плюсів. Якщо у вас є критика цієї ідеї, що в латному бої треба, щоб були фентезі направлення, тобто не так, що тільки орки і ельфи, а середньовічних рицарів не повинно бути. Ні, я з цим не згоден. Я згоден з тим, що тут повинно бути все, що хочуть робити люди, і все, що хочуть бачити глядачі. Для того, щоб ми поєднали взаємодію між бійцями і глядачами, і це якось дозволяло знаходити фінанси для бійців, а глядачі отримували набагато кращий контент і набагато більш видовищні бої. Якщо у вас є критика цієї ідеї, пишіть, давайте нормально, розкладайте логічно свою ідею, будемо спілкуватися, будемо шукати істину в цьому ділі. Мені це цікаво і поговорити про це, тому давайте. Давайте це обговоримо. Це допоможе виявити певні якісь проблеми ще до того, як це почне розвиватися. Ну що ж, я дякую Збройним силам України за те, що маю можливість знімати це відео, викладати це відео в інтернет, що у мене є світло, тепло. Гроші з Патреону, які мені надходять, я витрачаю на волонтерство. Купляю там своїм знайомим те, що їм треба. Всім дякую за перегляд. Всім пока.